А у Кам'янському на сесії депутати заборонили продаж алкоголю у вечірній і нічний час. Тепер спиртні напої і пиво не можна буде купити з 9 години вечора і до 8 ранку. Так само і у святкові дні. Контролюватиме дотримання поліція. На ресторани заборона не поширюється. Тим же, кому кортить випити, мер Кам'янського порадив їхати до Дніпра.